Представники облради тиснуть на Феміду. Про це заявляють працівники господарського суду області. Днями їм надійшов лист від комісії з питань дотримання законності. Його зміст судді трактують не інакше, як спробу вплинути на рішення по одній зі справ про відчуження майна. Тему досліджував наш репортер Вадим Потатуєв. Рейдерське захоплення чи чесне придбання – таку дилему сьогодні намагається вирішити господарський суд Вінницької області. Мова про те, кому належить майновий комплекс в Зарванцях – Агротранстехсервісу чи ЧП «Мріщук». Представники першого стверджують, в лихих 90-х базу у них відібрали незаконно. Серед причетних називають прізвище нині громадського діяча Віктора Маліновського. Маліновський наняв юридичну компанію «ЮА», яку очолював Спірідонов. І саме ця юридична компанія ЮА зробила план захвату даного підприємства. Що було зроблено? Це все досліджено у судах. Така схема в 90-х ділками застосовувалась часто, пригадує колишній правоохоронець Віталій Мрачковський. Схема заволодіння майном, вона була традиційна в ті роки. Значить, це обов'язково, значить, якась підробка документів, це обов'язково зговор з фондом державного майна, це обов'язково зговор з банком, коли береш кредит і ставиш в заставу її, потім неповернення кредиту, і після цього, ви розумієте. За багато років комплекс в Зарванцях не раз переходив з рук в руки. Останнім його придбав приватний підприємець Олександр Мріщук. Каже, абсолютно чесно. Ми приобрели в государстве по службі ДВС. Некий промсельбуд взяли ту базу в кредит, взял под эту базу кредит, 7 лет не рассчитывался. В результате банк подал ее на по решению на ДВС, на исполнительную службу, и я на прилюдных торгах прибав це майно. Кому ж воно належить, на законних підставах, сьогодні розбираються в суді. Але заявляють, на них тиснуть. Напередодні засідання отримали офіційного листа від членів депутатської комісії облради. Суд повинен бути незалежний. Він повинен прийняти рішення, оцінивши матеріали справи, керуючись законністю, тільки законністю, більше нічим, а не вказівками можновладців, оцими лякалами, оцими всіми. Я люстрації не боюсь. Починайте з мене, можете сказати це все. Я відповідаю за кожне своє рішення. Такого листа і справді до суду надсилали, не заперечує голова комісії Віталій Мрачковський. Однак тиску у цьому не вбачає. Каже, так відреагували на звернення більш як 170 працівників підприємства, адже у справі існує безліч білих плям. Дуже довга кримінальна історія цього. І це потрібно теж суду врахувати обов'язково, тому що потрібно прийняти рішення по тих порушеннях кримінального кодексу, які є. І це, я думаю, що це потрібно перенести до компетенції інших органів і довести цю справу до кінця. На цьому засіданні Феміда жодного рішення не винесла. Суддя вирішила перенести розгляд справи. На коли ще має визначити суддівська колегія. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».